телеканалі РТБ «Час новин» у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Збільшення розмірів кредитів для сільських забудовників та виділення субвенції на часткове відшкодування грошей на придбання ліків для гіпертоніків, а ще створення ботанічного заказника у Здолбунівському районі. Ось неповний перелік питань, які розглянули депутати на аграрній комісії облради. Детальніше про те, які рішення були ухвалені, у сюжеті Галини Баранчук. Постановою Кабміну вдвічі збільшено розмір кредитів для селян, які вже побудували або планують зводити житло на селі. Так як ця програма передбачає співфінансування з місцевих бюджетів, депутати аграрної комісії облради запропонували винести на наступну сесію і відповідні зміни до регіональних правил надання довгострокових кредитів індивідуальним забудовникам житла у селах краю. На нове будівництво передбачено постановою надавати кредити в розмірі до 200 тисяч гривень. Раніше передбачалося до 100 тисяч гривень. Крім того, дозволено брати безвідсоткові кредити тим сім'ям, у яких щойно народилась третя дитина. Раніше такі пільги надавались лише тим, хто мав трьох і більше дітей. Загалом цього року скористались пільговими кредитами 118 позичальників. 100 з них залучили кошти для газифікації житла. Решта придбали чи почали будувати житло. Між тим, члени на комісії погодились також винести на розгляд сесії зміни до обласного бюджету. Так, майже 180 мільйонів гривень надійшло з держбюджету на виплату допомоги сім'ям після народження дитини. Вперше передбачено субвенцію на часткове відшкодування коштів на придбання лікарських засобів для гіпертоніків. 838,2 тисячі гривень. Головним розпорядником коштів, відповідно до порядку використання коштів цих, має бути обласне управління охорони здоров'я. А ще на сесії запропоновано затвердити стратегічний план економічного розвитку та підвищення конкурентоспроможності Центрально-Волинського субрегіону. Це проект з використанням грантових коштів міжнародної організації USAID, який регламентує співпрацю між Рівним, Здолбунівським і Рівненським районами нашої області, а також Луцьком, Луцьким і Ківерським районами Волинської області. Пропонує організовувати за свої кошти, виключно за свої кошти, грантові, спільні заходи в плані співпраці між підприємствами цих регіонів, між громадами, між культурні, історичні зв'язки і фінансувати. Запропонували депутати і оголосити на сесії про створення ботанічного заказника місцевого значення Колобанки на території Копитківської сільської ради Здолбунівського району площею 50 гектарів. Рослин, які занесені до Червоної книги. Загалом депутати розглянули 30 питань порядку денного. Більшість з них стосувались погодження клопотання про отримання спецдозволів на користування надрами. Усі ці питання буде винесено на сесію облради, яка відбудеться 16 листопада. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». До Рівного знову завітають вітчизняні та закордонні фахівці з агрологістики. 23 та 24 листопада вони вже вдруге зберуться на міжнародний тематичний бізнес-форум, повідомляють в обласній адміністрації. Після торішнього з'їзду у регіоні створили бренд «Волинський екологічний продукт», який об'єднав більше двох десятків успішних господарників. Загалом у першому заході взяли участь 150 експертів, а за його перебігом онлайн стежили більше тисячі інтернет-користувачів з усього світу. Цього року, як обіцяють організатори, учасників форуму буде не менше. І до інших тем. Всеукраїнський хресний хід місцями позбавлення волі прибув на Рівненщину. Він розпочався у Києві ще 21 вересня. Прикластися до святинь з часткою чесного із животворящого хреста Господнього та мощів святих Костянтина та Олени сьогодні мали можливість засуджені Городищенської та Полицької виправних колоній, а також жителі найближчих сіл. Продовжить тему Роман Сварида. Всеукраїнський хресний хід установами виконання покарання розпочався ще у вересні. З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира зі столиці вирушили мощі рівноапостольних святих Костянтина та Олени. Цим уже мощам вже около 1700 років. І ми зараз маємо таку можливість до них приложитися. Ці мощі були привезені в 90-х роках в Україну з Афона, коли в Україні були державні распрі були, і коли був церковний розкол, як ми знаємо, коли був у 90-х роках. Ось. І до цього часу вони якби ще так
по Україні не їздили. Прикластися до мощей святих сьогодні мали можливість засуджені Городищенської виправної колонії, працівники адміністрації установи та жителі села. Я дуже хотіла прийти, бо це перший раз у нас такому таке в селі. Все всередині, Боже, благодать всередині, аж все прямо... Це таке свято, тому що через духовні мощі, через святі мощі Господь проявляє свою духовну помощь нам, які в цьому нуждаються, особливо людям, які знаходяться в містах колонії. Головною метою хресного ходу, який був ініційований центральним апаратом пенітенціарної служби України, є просвітницька та виховна робота. При перевихованні спецконтингенту включаються всі заходи. І добре, що не так дуже давно случилась і душпастирська робота. Дуже увага велика приділяється. Будуються у нас церкви, є молитвені кімнати, створені всіх основ виконання покарань. Будуються церкви, зараз слідчими ізоляторами будуємо церкву. Далі буде також церква будована на 76-й полоцькій установі. Із Городища мощі святих Костянтина та Олени відправилися до Полицької виправної колонії. Вже звідти вони вирушать на Волинь. Триватиме всеукраїнський хресний хід установами виконання покарань до 11 листопада. Роман Сворида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». До Рівного прибула ще одна святиня – плащаниця Пресвятої Богородиці з Гефсиманського подвор'я. Прикластись до неї усі рівняни можуть у Нижньому храмі Свято-Воскресенського собору до 8 листопада. Після цього святиня вирушить на Волинь. Лікарі обласного онкодиспансеру зможуть дистанційно діагностувати своїх пацієнтів. Це можна буде робити завдяки новому мультимедійному обладнанню, монтаж якого завершують у медичному закладі. Як повідомила заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад, його придбали за гроші благодійного фонду Ріната Ахметова. Загальна вартість техніки – 300 тисяч гривень. Першу онлайн-конференцію медики влаштують уже цього тижня, а наприкінці місяця розпочнуть використовувати систему на повну потужність. Зокрема, вони планують обмінюватись порадами та іншою інформацією зі своїми іноземними колегами. Мотоциклісти у Спідньому, рівненські байкери вирішили незвично відзначити закриття сезону. У легкому, як для листопада, одязі вони проїхались вулицями обласного центру. Кажуть, таким чином хотіли привернути до себе увагу, а заодно зруйнувати деякі стереотипи. Оголених мотолюбителів бачила Тетяна Іващук. Закриття цього мотосезону у рівненських байкерів пройшло не зовсім традиційно. Вони проїхали центральною вулицею міста, дивуючи перехожих не лише гуркотом та габаритами залізних коней, а й своїм зовнішнім виглядом. Відсутність шкіряного одягу стала нетрадиційною родзинкою цьогорічного мотозаїзду. Закривати ми цей сезон будемо в сауні, в одній з рівненських. А щоб було цікавіше це все, і собі, може, і людям настрій підняти, ми будемо їхати в банному вигляді. Це наш такий буде мотопробіг, мотопротест. Мотозаїзд став своєрідним протестом проти уявлення людей про культуру байкерів. За словами одного з організаторів, сучасні любителі швидкості вже не ті, що кілька років назад. Склався стереотип. Ніби байкери ведуть якийсь нетверезий образ життя. Наприклад, я його своїм прикладом руйную. Я не курю, не п'ю, в принципі. Ми такі самі люди, знаємо міру у всьому. Цим пробігом мотоциклісти завершили свій цьогорічний сезон. Тепер, кажуть, до весни залізних коней вони сховають до гаражів. Хто вже буде тунінгувати, обслуговувати їх, мити, готуватись до нового сезону, щоб покоряти нові-нові траси. Офіційно зареєстрованого мотоклубу у рівненських байкерів немає. Останній розпався декілька років тому. Однак це не заважає їм брати активну участь у масових заходах, зльотах, ралі та шоу навіть за кордоном. Поїхали в Грузію. Ну, про Грузію можу сказати, якби проїхали біля 1000 кілометрів по Росії. Об'їздили всю Грузію, були і в Батумі, і в Тбілісі. Ми вирішили всі, щоб щось розказати про Грузію, потрібно просто там побувати. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Свій перший день народження відсвяткувала радіостанція «Рівне ФМ». Вона з'явилась в ФМ-діапазоні 1 листопада 2011 року і за короткий час встигла міцно закріпити свої позиції серед мовників нашого регіону. Про те, як усі причетні до створення радіо, а також його друзі та партнери відсвяткували день народження – далі у сюжеті. Отже, звучать останні хвилини, останні секунди
радіостанції «Край». Їм здається, ніби вони ще нещодавно прощалися зі своїми постійними слухачами на частоті 68,2, а уже нині, як колектив «Рівне ФМ», святкують свій перший день народження. Цілодобове мовлення, понад півсотні передач власного виробництва, сучасна музика та цікаві акції. Такою молода станція увірвалась у радіопростір області. Її керівництво каже, їм вдалося міцно закріпити свої позиції в ФМ-діапазоні регіону. А ще вони гордяться своїми здобутками. Для нас усіх було повною несподіванкою, що ми лише за півроку роботи в ефірі вже здобули за визначенням Національної спілки журналістів нашої обласної організації. Ми вибороли звання «Краще радіо року». Ще одну перемогу радіостанції приніс ведучий ранкового шоу. Він же автор кількох проєктів на рідне ФМ Денис Сай. Його програма про трагедію в урочищі Сосунки найбільше сподобалась журі фестивалю «Перемогли разом». Перед приходом на ФМ-ку Денис стажувався і на телеканалі РТБ, втім таки віддав перевагу можливостям радіо і не прогадав. Подобається мені те, що тут є, немає рамок, наприклад, які є в телебаченні. Тут є свобода і свобода вибору. Я можу займатися речами, які мені подобаються. У день народження рідної ФМ Денис, як і інші ведучі та автори програм, отримали подяки від керівництва. Також нагороди цього дня вручили і постійним партнерам молодої радіостанції – кіноцентру «Ера», ресторану «Париж» та джаз-клубу «Джем». Втім, найголовнішою нагородою для усіх цього дня були подяки від слухачів. Розвитку і процвітання. Я сподіваюся, це буде найкраще для них. Ну і, звичайно, гарних слухачів і вдячних. Керівництво радіостанції переконує, Рівне ФМ не стоїть на місці. Уже з нового року радіостанція потішить своїх слухачів новими цікавими проектами. А ще у найближчих планах – розширити мережу мовлення. Найближчий план – це розбудувати мережу у Кузнецовську, Дубно і Острозі. І не будемо забігати наперед, але якщо нам допоможе Господь Бог і складуться обставини таким чином, як ми плануємо, то я думаю, що вже на початку наступного року, власне, у цих трьох містах Рівне ФМ зазвучить на повну силу. З річницею станції у дискоклубі «Магнат» привітали рівненські співаки, танцюристи та шоумени. Присутні побачили показ моделей та бульбашкове шоу, а ще послухали саксофон Євгена Самосенка. Цього ж дня Рівне ФМ оголосили про початок нової акції на своїх хвилях – «Лемурний диванчик». Цього разу її присвятили прийдешнім святам – Дню радіо, телебачення та зв'язку та свято усіх студентів. Фото на ці теми потрібно виставляти на сторінку радіо у соцмережі ВКонтакті. Переможець разом зі своїм другом матиме змогу відвідувати усі сеанси у кіноцентрі «Ера» протягом місяця. Ірина Василовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Ці хлопці – мрія будь-якої дівчини. Вони ведуть здоровий спосіб життя, а увесь вільний час проводять на турніках. Постійно ризикуючи здоров'ям, часто травмують руки, проте спорту не покидають. В обласному центрі пройшов фестиваль здорового способу життя, у рамках якого турнікмени Рівненщини та сусідніх областей різного віку продемонстрували свої здібності та досягнення у такому екстремальному і нетрадиційному виді спорту, як воркаут. Чим цього разу вони дивували публіку, бачила Оксана Жужельська. Для цих юнаків воркаут – це навіть не спорт, а стиль життя. Вони тренуються ледь не щодня, але раз у сезон зустрічаються, аби визначити кращих серед кращих. Один з наймолодших у цій компанії – 14-річний Максим Лобунець з Костополя. Воркаут юнаку півтора роки тому відкрили друзі. Відтоді він 5 разів на тиждень займається на турніках. Розвиватися ставав вище, ширше. Хочу досягти вивчення джимбару, так само, як і фізичні, силові рухи. А такі небезпечні трюки виконує Артем Парфенюк, студент Рівненського професійного ліцею. Він, так само як і Максим, воркаут для себе відкрив півтора роки тому і кидати, каже, навіть не планує. Ми не п'ємо і ми не куримо. Ми займаємося здоровим способом життя і спочатку почав займатися цим, побачив, як хлопці роблять. Захотів собі, починав з виходу на одну руку, підйом, переворот, але поступово це переходило в важкі і важкі елементи. Центральним майданчиком рівненських турнікменів стало гімнастичне містечко автотранспортного технікуму «Нове ГП». Саме тут представники руху «Воркаут» проводять регулярні зустрічі. І серед цієї, здавалося б, суто чоловічої компанії є навіть кілька дівчат. В Рівному «Воркаут», мабуть, найпопулярніший в Західній Україні. Наша чисельність, мабуть, скоро перевалить вже десь за 500 людей. Це дуже багато для такого містечка маленького, як Рівне.
Цього разу традиційну зустріч турнікменів Рівненщини, Хмельниччини та Волині підтримав Центр «Спорт для всіх». І спільними зусиллями у місті пройшов фестиваль здорового способу життя. Ми повинні шукати нові форми роботи, залучаючи молодь до активного дозвілля. Тому що не завжди молодь сприймає класичні види спорту. І підтвердження тому сьогоднішні юнаки, які, скажімо, не займаються спортивною гімнастикою, а з задоволенням виконують гімнастичні різноманітні вправи на спортивних снарядах. Що стосується конкурсної складової, то, за словами журі, оцінюють в першу чергу складність цілових елементів. Далі беруть до уваги техніку і якість виконання. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Оржівський ОДЕК, як і 9 років тому, не зміг вибороти Кубок України з футболу серед аматорів. Цього разу чемпіону Рівненщини завадив це зробити клуб «Нове життя» з села Андріївка. Перша гра на Полтавщині завершилась 1-1. Усе найцікавіше у матчі відповіді в Оржеві відбулося, починаючи з середини другого тайму. Вивів господарів вперед Олександр Гергелюк, який реалізував 11-метровий. Через 5 хвилин арбітр із прем'єр-ліги Юрій Можаровський призначив ще один пенальті, цього разу у ворота оржівців. Тренер, який є й гравцем команди гостей, Олександр Милащенко, рахунок зрівняв. Супершанс подарувати своєму клубу Кубок України на 80-й хвилині мав все той же Гергелюк, але вдруге переграти воротаря полтавчан з точки він не зміг. Не забуваєш ти, забувай тобі. За 2 хвилини до завершення вже додаткового часу «Нове життя» змогло таки вирвати перемогу, додавши таким чином до звання чемпіона України серед аматорів ще й титул володаря Кубка. Представники ОДЕКа коментувати поразку не захотіли, натомість представник переможців розповів, за рахунок чого його команді вдалося вирвати перемогу. За счет желания, потому что мы дома сыграли 1-1, это было преимущество команды ОДЕК. Поэтому нас устраивала или результативная ничья, или только выигрыш. Поэтому для нас это очень важный матч был. Мы его победили, очень рады. Мы к этому шли, у нас была поставлена задача президентом клуба перед нашей командой. И мы к этой цели шли, мы тренировались, подготавливались. Поэтому для нас это очень важный трофей. Баскетболісти «Пульсара» двічі перемогли Волчевську у третьому турі чемпіонату України серед команд вищої ліги. Рівняни на виїзді здолали «Коксохімсталь». У суботу наша команда виграла доволі впевнено 95-76. Більше 20 очок у цій зустрічі у нас набрали Ілля Шемусюк, Максим Ожегов та Тарас Липін. Доля повторної гри вирішувалась у додатковій 5-й хвилинці, але і цього разу «Пульсар» був сильнішим – 80-78. І знову лідером нашої атаки був Ілля Шемусюк, на рахунку якого 31 очко. Для рівнян ці перемоги стали першими у новому сезоні. Наступні матчі підопічні Михайла Переверзія проведуть знову у гостях. У суботу та неділю пульсарівці гратимуть у Харкові проти політехніка. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.